Рейдовики спілкувалися з жителями приватних домоволодінь на вулиці Райдужній мікрорайону Кульбатіне. Розповіли про основні причини пожеж у зимовий період і наслідки, до яких вони можуть призвести. Також фахівці навели статистичні дані. Було проведено рейдову перевірку по одиноко та одиноко проживаючим мешканцям району. Жителям було доведено правила використання електронагрівальних приладів, правила використання газово-опалювальних приладів. Наприкінці рейдової перевірки жителям було роздано інформаційно-роз'яснювальні листівки із зазначеним номером екстреної служби 101. З початку року на території області виникло 152 пожежі, з них 103 у житловому секторі, загинуло 10 людей. В Корабельному районі в житловому секторі трапило 7 пожеж, 3 з них у житлі. Найбільша кількість через необережне поводження із вогнем та порушення правил експлуатації пічного опалення, говорять фахівці ДСНС.